Компанія підлітків гуляла неподалік залізничного вокзалу. Аж раптом один із хлопців заради розваги виліз на вагон і отримав розрядом у 25 тисяч вольт. Всі стали кричати, а він горів зверху, на спині лежав, каже, все горить на йому. Але потім перевернувся і, каже, з вагона впав сам. Хлопець вижив, проте дістав значні опіки. Бригада швидкої відвезла постраждалого до обласного центру. Було виявлено дитину 14 років, яка мала електротравму і опіки першого-другого ступеня близько 50%. Дитина свідомості, але оскільки там був ще само собою больовий шок, то дитину відповідно було знеболено. У поліції з'ясовують усі обставини інциденту. Попередньо слідчі кваліфікують кримінальне провадження як тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження з необережності. Хочеться звернутися до власних батьків або ж до опікунів, щоб вони спілкувалися з дітьми, цікавились, де вони гуляють, де вони проводять час, з ким вони гуляють. І застерігали їх від от таких небезпечних місць і пояснювали, чому ці місця є небезпечними, де, чому там може бути загроза їхньому життю. Бо діти можуть банально не розуміти. Лікарі борються за життя хлопця і оцінюють його стан як вкрай важкий. Після обстеження підлітка діагностували опіки 70% тіла. Роман Ковальчук, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.